Півстоліття без ремонту будівлі музичних шкіл та будинків культури, особливо в Глибинці, не надто жалували. Та в Золочеві на Харківщині вирішили, буде інакше. Кошти знайшли і вже завершують реконструкцію, після якої діти матимуть не тільки відремонтовані кабінети. Подробиці далі. В Золочівській музичній школі 170 років, тож будівельники, які відновлювали споруду, мали нелегке завдання. Кровля была наполовину сгоревшая, перекрытия были все деревянные и были наполовину уже такие гнившие. Старі стіни стягли міцним металевим поясом, замінили дах. На першому поверсі облаштують класи для малювання, ліплення та пісочної анімації. На другому займатимуться музикою. Щоб піаністи не заважали бандуристам, передбачили систему звукоізоляції. Сюди зверху обшили двойною системою гіпсокартону. І внутрі перегородок у нас знаходиться спеціальний звукоізоляційний матеріал, шумоізоляційний, який поглощає. Берет на себе і дає можливість отримати ефект повної тишини. Замість купи тісних кабінетів на другому поверсі відкриють великий концертний зал. Тут буде свод, який буде відображати сценічне пространство, і в общем, звук, музика буде розпространятися, тобто ми створюємо акустичний купол. Ще одну літню сцену передбачили у дворі. Задню частину нашого тамбура використовуємо як сцену для проведення уличних якихось мероприятий. Там предусмотрена сцена, там будуть дітки, напротив буде розполагатися місця для зрителей. Під час реконструкції виникали нові проблеми. Кошторис робіт зростав, постала загроза, що споруда перетвориться на черговий довгобуд. Та гроші знайшли. Оказалася реконструкція, ця буде дорожче десь в два рази. Ми вже думали, що буде законсервовано. І було виділені кошти з державного бюджету, з обласного бюджету 3 мільйони, і з місцевого бюджету. І приблизно це більше 10 мільйонів гривень. І ви бачите, які зміни пройшли з тим, що було раніше. Відновлена музична школа зможе прийняти вдвічі більше дітей. Музична школа у Золочеві була побудована 170 років тому. І нам не тільки вдалося зберегти цю будівлю, а ще зробити сучасну музичну школу. Майже 170 діток нарешті дочекаються цього року восени кращих умов для того, щоб займатися музикою. Окрім музичних класів, плануємо там відкрити ще школу театральну для того, щоб діти могли розвивати свої таланти. Поки рідна школа, музикалка, як її називають місцеві, ремонтуються, діти займаються в будинку культури і записуються заздалегідь у нові студії. Існують класи баяну, фортепіано, домри, гітари. У 2019 році відкрився клас бандури. У нас дуже батьки активні, вони завжди приходять, цікавляться, всі чекають відкриття, вони говорять, коли ми вже перейдемо до рідних стін. Будівельники поспішають, аби встигнути до 1 вересня. На відкриття для демонстрації акустики нового залу запросили піаніста з Німеччини. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область.